Добрий вечір, в ефірі новини та я їх ведуча Ліна Ященко. Розповім новини на цю годину. Обстріл працівників компанії «Вода Донбасу» в районі села Крута Балка на Донеччині був здійснений російсько-окупаційними військами з метою звинуватити Збройні сили України в порушенні режиму перемир'я. Про це розповів начальник прес-центру об'єднаних сил Віталій Саранцев. Нагадаю, за інформацією на сайті комунального підприємства «Вода Донбасу», в результаті обстрілу були поранені 3 працівники компанії та згоріла службова машина. До цього обстрілу, скажу так, він відбувся не на території підконтрольної українському уряду. В цьому районі знаходиться позиція російсько-окупаційних військ. От, і можу запевнити, що цей обстріл був здійснений з метою, самими окупаційними військами, з метою звинуватити українську сторону у зриві мирних домовленостей. Сьогодні працівники комунального підприємства «Лисичанськводоканал» вийшли на страйк. Вимагали від місцевої влади поновити на посаді головного інженера Віктора Францова, який зранку написав заяву на звільнення. Подробиці дивіться у наших наступних випусках. Волноваха потерпає від снігу. За 4 дні в місті випала двомісячна норма опадів. У місті працює 5 одиниць спецтехніки для очистки тротуарів і доріг. Для протяжності наших доріг, які є в нас на балансі, цієї техніки дійсно недостатньо. Хлопці працювали всі вихідні по 12-14 годин, але певні участки доріг досі залишаються непрочищеними. Подробиці того, як місто бореться з негодою, дивіться у наших наступних випусках. А ми йдемо далі. До 3 років за ґратами загрожує жительці Слов'янська, на подвір'ї якої представники Товариства захисту тварин учора знайшли 18 мертвих собак та котів. Про це розповіла речниця Слов'янського відділу поліції Марія Тюріна. Тварин жінка приймала за гроші, аби потім перепродати. Докладніше дивіться далі. Ці світлини учора понад вечір зробили представники Слов'янського товариства захисту тварин. На них загиблі коти та собаки. От матрасик, на якому лежали собачки. Посмотрите, кров. А це те саме подвір'я на вулиці Краматорській, 32. Ось у таких умовах тут утримували тварин. Ось це місце для маленьких животних, для щеночків, для котят. Посмотрите, полная антисанитария, вонь, инфекция. Люди, к сожалению, доверяют коробочницам и не хотят стерилизовать своих животных, плодят дома. Цена на стерилизацию кошки от 400 до 650 гривен. Собака обходится человеку 1000 гривен. Рештки загиблих тварин, каже Ганна Абрамова, передали до бактеріологічної лабораторії. На подвір'ї залишилися 2 живі собаки. Вона гризе лід, просто лід. Просто, вона вже готова їсти просто лід. Вчора ми бачили, як вона їсть свої фекалії. За словами зоозахисниці, про мертвих тварин її повідомили сусіди. Вона, в свою чергу, звернулася до поліції. Молодий мужчина, він дзвонив і плакав. І говорив, пожалуйста, пожалуйста, зробіть щось. Там собаки голодні, котята там от заперті, і там трупи котят, і там полуживі котята, і там живі котята, всі вместе, в дерьмі. Хозяйка була вдома, ми не мали права сюди зайти, це частна територія. Поліція сигналізувала, вони нам те ж саме говорили, частна територія, ми зайти не можемо. Хозяйка зараз в запої, скоріше всього, і вона не спрятала вовремя ці сліди. Тепер вже, коли мені сообщили о том, що 18 трупів лежать во флігелі, потім во дворі, то прийшлось приходити і настаивати, щоб поліція предпринимала всі дії. Ну, я знаю, що вона займається цим вже кілька років. Вони іноді вискакують оттуда і забігають от через, ну, каким-то образом. Навіть мій двір, ну, вони ж голодні, бігають тут. Господарки на момент візиту журналістів вдома не було. За словами сусідів, тварин їй приносять люди та платять гроші за те, щоб знайшла їм хазяїв. Чоловік приймає, бере гроші одразу ж у людей, одразу ж. Тобто дальнейша судьба її вже не цікавить. Одного котенка, якщо це котик, то 25 гривень, якщо кошка – 30 гривень, якщо це кобельок – 50 гривень, якщо сучка – 60.
За даним фактом, слідчим відділом Слов'янського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Максимальне покарання за даною статтею – позбавлення волі на строк до 3 років. Наталя Нагорна, Артем Степанов, Олександр Батарчук. Новини на ЮА «Донбас». Міст через річку Красна у Сватовому мають відремонтувати до кінця цього року. Нагадаю, торік, 28 листопада, тут сталося ДТП, в якій на місці загинуло 2 сватівчан. За 2 тижні тому рух мостом перекрили, об'їзна дорога для легкових автомобілів нині пролягає сусідніми вулицями. Тамтешні жителі скаржаться на постійний шум. Автомобілісти говорять про поганий стан покриття об'їзного шляху. Тему продовжать наші кореспонденти. Микола Іванович чистить сніг, лаштує загородження від автівок. Каже, що раптом не в'їхали в його будинок, що в 2 метрах від траси. Оце ж таки спеціально. Їздили ось уже, понад самим двором. Та ну все може і тріснути, все може бути. А кому це треба? Рубля ніхто не давав. Граються, лаються люди, йдуть і все. Цілу ніч гримить, хата холодно ходить. Не пройти, не проїхати. Люди йдуть до церкви, лаються. Об'їзна траса пролягла вулицями Островського та Чкалова. Тротуарів тут нема, говорить Наталія. Доводиться йти у бабіч дороги. Під забори становимося. І на днях я йшла, виходить, ну, перший мороз, і машина їхала якраз по дорозі. Шатало сильно. Водитель остановився, попросив, навіть, щоб я ближче до двора стала, тому що він переживав, щоб не перевернутися. Тут дозволено їздити легковим автівкам та транспорту вагою не більше за 8 тонн. Гак водії роблять близько кілометра. Плохая, вообще отвратительная. Я не знаю, як другим об'їжджати машинам, якщо це й можна проїхати. Тим більше автобус. Автобус, фура. Нету условий, нету об'їзду. Закрили мост. Для чого? В зиму. Об'їзні пути не попаділи. Це іздевательство над народом. Автомобільний міст через річку Красна у Сватовому почали ремонтувати минулоріч у серпні. До холодів повністю демонтували одну зі смуг. Рух нею до закриття мосту регулював світлофор. Саме тут, наприкінці листопада, сталося ДТП за участю ваговоза, який тоді протаранив 5 автівок. 2 людей загинули на місці, ще 2 померли за кілька днів у лікарні від отриманих травм. Як об'їжджати місто на черговій сесії Сватівської райради, розповідав начальник місцевої філії райавтодору. Виставили знаки об'їзду зі сторони Харкова, зі сторони Кремінної, зі сторони брошеного блокпоста на нашому. Об'їзд через корабель грузового транспорту. Вже знаки стоять, схеми утверджені в обладміністрації, підписані обласними поліцією. Через відсутність прямого проїзду трасою Н-26 Чугуїв-Мілове через Сватове зараз вантажівки долають в об'їзд понад 100 кілометрів. Депутати райради попросили командувача об'єднаних сил Сергія Наєва та обладміністрацію організувати в Сватовому понтонну переправу. Закінчити ремонт мосту, що проводиться на замовлення Служби автомобільних доріг Луганщини, підрядник за проєктом має цьогоріч в грудні. Юлія Щербак. Сьогодні у Костянтинівці відбулася презентація системи відкритих бюджетів закладів освіти Open School in UA. Про це розповіла голова громадської організації «Україна можливостей» Світлана Агаджанян. Сейчас мы инициируем уже знакомство уже педагогов Константиновки, обсуждение вообще перспектив, да, ну, мы надеемся, что это заинтересует в том числе, и, возможно, они также увидят целесообразность и захотят ее внедрять по Константиновке. А в Константиновке это возможность посмотреть, узнать особенности, функциональность этой программы, да, как элемент дискуссии, связанный с тема вообще финансовой отчетности, там, с нынешним положением в плане требований, которые выдвинуты для представителей образования. Презентували систему відкритих бюджетів у приміщенні 11-го ліцею Костянтинівки. Подробиці дивіться у наших наступних випусках. На цьому в мене все. Підсумковий випуск новин дивіться о 20:30. Бажаю вам натхнення та щирих посмішок у відповідь. А далі, одразу після випуску новин, дивіться погоду на 11 січня від синоптиків Донбасу. Побачимось.